Журналисты Сергей Гармаш и Денис Казанский будут теперь участвовать в заседаниях трехсторонней контактной группы по урегулированию конфликта на Донбассе как представители ОРДЛО. Давайте послушаем, как они прокомментировали свое назначение в трехстороннюю контактную группу и продолжим. Звучить страшно. Насправді я вже 5 років говорю на всіх ефірах. Якщо вже вам такі дорогі мінські угоди, а в них записано зобов'язання України консультуватися і узгоджувати деякі законопроекти з представниками окремих районів Донецької та Луганської області, то я теж із Донецька. Ведіть переговори зі мною. Мова не про консультативну раду, яку планували створити раніше і проти якої виступило суспільство. Від ідеї створення такої ради відмовились і її не буде. До переговорів залучена група корінних жителів Донбасу, які виїхали в 2014 році через переслідування і погрози, в число яких увійшов і я. І у нас точно не менше прав представляти окремі райони. По-перше, на відміну від бойовиків ЛДНР, ми не є злочинцями, не віджимали, не мародерствували, не катували людей на підвалах. По-друге, ми не є громадянами Росії і маємо лише українські паспорти. Громадяни РФ не мають ніякого права вказувати, як нам в Україні жити і які закони приймати.